Вітаю вас, шановні телеглядачі. За останні півтора місяці тільки у Запоріжжі зафіксовано два випадки домашнього насилля, як їх кваліфікує Кримінальний кодекс, з особливою жорстокістю. Мова про Анастасію Ковальову, загиблу від опіків, завданих її коханим, та облиту окропом Анастасію Шевченко, яку травмував її чоловік. Правоохоронці області фіксують і інші випадки домашнього насилля, жертвами якого стають не тільки жінки, але й чоловіки. Про те, як запобігти насиллю у родинних стосунках і хто захистить його жертв, ми говоритимемо сьогодні у п'ятницю, 16 серпня, у прямому ефірі програми «Тема дня». У студії працює Наталя Зворигіна, а з сурдоперекладом нам допомагає Галина Воротнікова. В гостях нашої програми сьогодні пані Ірина Кураченко, психологиня, голова правління об'єднання психологів і психоаналітиків «Взаємодія», і віднедавна пані Ірина ще й регіональний спеціаліст з питань запобігання та протидії домашньому насильству Фонду народонаселення ООН. Добрий вечір, пані Ірина. Також у нас в студії сьогодні пані Анастасія Некрасова, волонтерка, співзасновниця благодійного фонду «Емоція». Пані Анастасія разом з своєю сестрою Златою, волонтерки, і вони саме зараз опікуються цією дівчиною, яка постраждала від окропу. Добрий вечір, пані Анастасія. Я вітаю вас у нашій студії, дуже вдячна, що ви прийшли. І у мене до вас обох одразу таке запитання. Чому проблема домашнього насильства сьогодні стає такою актуальною? Пані Ірина, будь ласка. Я хочу сказати, що не тільки сьогодні вона стає актуальною, вона була актуальна завжди. Останнім часом ми про це говоримо частіше, тому що відбувалися зміни, відповідні зміни в українському законодавстві. І наприкінці 2017 року вийшов новий закон України про запобігання та протидію домашньому насильству. Дуже системні зміни, відбулися зміни в Кримінальному кодексі України. І ми сьогодні знаємо, що це кримінальна відповідальність за вчинення домашнього насильства може настати. Тому які ще зміни відбувалися в суспільстві? Є нові документи, положення про притулок для постраждалих від домашнього насильства, положення про мобільну бригаду. І це все документи, які розробляє Міністерство соціальної політики. І дуже активно нам допомагають у цьому міжнародні організації, донори. Так, наприклад, Фонд народонаселення ООН, він створив дуже багато, мабуть, більше 40 мобільних бригад соціально-психологічної підтримки, які виїжджають на випадки цього домашнього насильства. В Запорізькій області існує 3 такі мобільні бригади. У самому місті Запоріжжя, в Мелітополі та у Бердянську. Тобто, пані Ірина, ви хочете сказати, що увага держави, увага суспільства, так, вона стимулює і у цей актуальність цієї ці проблематики, питання, щоб так протидіяти їй. Так. Дякую. Я, користуючись нагодою, що тут є пані Анастасія, хочу, щоб ми безпосередньо, вона разом з Златою опікується дівчиною постраждалою, я Настею Шевченко. Я пропоную нагадати нашим телеглядачам, що саме тоді відбулося. З сусідами та волонтеркою Златою Некрасовою спілкувалася наша кореспондентка, кореспондентка студії новин нашого телеканалу Олександра Давиденко. Будь ласка, нагадайте нам, як це було. Подія сталася ось у цьому будинку 28 липня. Дівчину Анастасію облив окропом її чоловік Дмитро, коли та спала. Нині чоловік у розшуку, проте сусіди кажуть, що бачили його вдома. У нас був інцидент, що в январі. В нас вже були подібні інциденти. Він на неї кидався, одного разу обрізав її волосся. Ми її рятували через паркан. Він наркоман. До нього ходять наркомани, роблять закладки. Чоловік кидав у неї всім, що під руку попаде: і ножем, і склом, і камінням. Вона була п'яна. Викликали поліцію. Він і на поліцію нападав та лаявся. Тож нас не дивує ця ситуація, бо в них такі конфлікти по два рази на місяць трапляються. За дітьми вона не дивиться. Їх не били, але діти брудні та голодні. Ми дітей кормили постійно. Там антисанітарія. Це неблагополучна родина.
Волонтерка Злата Некрасова опікується дівчиною, приносить до лікарні усе необхідне. Мене об этом попросила Настя, вона попросила лично, щоб я поїхала. Настя сама мене попрохала, аби я з'їздила за адресою до її свекрухи і подивилася, як там діти. Нині на неї тиснуть. Свекруха просить забрати заяву, аби захистити сина. Настя боїться, що після виписки з лікарні її вб'ють, так як чоловік бив її неодноразово. Намагатимусь все з'ясувати. Коментуйте, будь ласка, в яких обставинах ця дівчина опинилася? Ви знаєте, я вважаю, сьогодні дуже важлива у нас зустріч, тому що, к сожалению, тема така актуальна во многих сім'ях, і люди не знають своїх прав, що є такі от організації, да, куди можна обратитися, тому що поліція не реагує, да, от на такі от случаї. Тобто, і я сподіваюся, сьогодні ми, во-первых, эти случаи, они как-то дадут толчок в движение, да, вот таким вот помощь семьям, женщинам, детям, которые растут в таких семьях. І розкажіть нашим телеглядачам саме про цю дівчину. Вона сирота, наскільки я знаю. Да, вона сирота. Їй нікому допомогти, їй нікому обратитися. Тобто вона беззахисна перед. Да, да. Ну, представьте, ви живете, да, з чоловіком, на которого там рассчитуєте, то есть у нього є родители, і даже взрослі, да, люди не можуть ніяк вообще повлиять на ситуацію, хоча б як мінімум просто прийти в лікарню і провідати нормально, не то, що там. Пані Ірина, а ви як можете прокоментувати побачене? Ну, я можу прокоментувати так, що забрати заяву це не вдасться, тому що ці випадки фіксуються, і навіть тоді, коли жінка звертається, я хочу просто додати, що дуже важливо, коли ми звертаємося в поліцію з такою інформацією, щоб звучало таке формулювання, таке було, що я страждаю від домашнього насильства. Не сварка, не конфлікт, а домашнє насильство. Бо це окремі статті і окрема відповідальність. І я розумію, чому поліція не завжди реагує на подібні виклики. Тому що дуже складно збирати докази, тому що якщо є щось таке, що ми можемо побачити, наслідки якісь там синці, переломи чи ось такі травми серйозні, то це є, ми можемо це побачити і це є доказом. Але коли б'ють так, що не залишають слідів, ми знаємо такі випадки, а коли це стосується психологічного насильства, коли страждає. Ну, наприклад, я хочу навести, наприклад, звернулася жінка з Якимівки, вона приїхала до нашої організації, бо поліція не реагувала, і вона розповіла, що колишній співмешканець, він їй погрожує тим, що він теж підпалює дитину, і щоб їй сталося зле. Ну, тобто, це погрози, це на які мають реагувати вже правоохоронні органи, як небезпечні. До речі, хочу сказати, що не тільки ми збиралися робочу групу, в нас існує робоча група з представників з організацій суб'єктів, які працюють у сфері запобігання та протидії домашньому насильству, поліція, патрульна, національна поліція, департамент охорони здоров'я, департамент соцзахисту, вторинна правова допомога і інші організації. І ми розглядаємо в тому числі такі випадки, чому не відбувається швидке реагування, бо сьогодні держава, є таке завдання, в першу чергу захистити постраждалу особу. Тобто надати негайну допомогу, так, невідкладну допомогу. І ми розглядаємо ці випадки. Тому на оцій робочій групі ми почули такі дані, що до Запорізької області звернень було вже в 2019 році, 2000 звернень з причин домашнього насильства. До речі, давайте послухаємо поліціянта. Давайте. У нас є коментар поліцейського Дениса Кияшка. Він першим прибув на виклик саме по цьому випадку. Дайте нам, будь ласка, Дениса на екран. Приїздили на виклик щодо вчинення домашнього насилля, і перше, що побачили, що швидка допомога надає першу допомогу постраждалій дівчині. Ну, візуально то ми побачили, що вона вже знаходилась у бинтах, причому опіки видно було більше половини, мабуть, тулупа, там і обличчя, і руки.
її одразу крапельницю навіть поставили. Вона дуже важко розмовляла і швиденько пояснила, що це сталося з вини громадянського чоловіка. Ну, а потім вже ми почали опрацьовувати цей виклик, а її забрала до лікарні. Як часто такі випадки виникають? Випадки щодо саме таких видів ушкоджень, то дуже мало, звісно, на щастя. Але в цілому щодо викликів про домашнє насилля, їх дуже багато у всіх екіпажей і немає різниці, це буде день чи ніч. Якщо говорити за притягнення, наприклад, до відповідальності в таких випадках, вірніше, складених адміністративних матеріалів, то їх, наприклад, для статистики, у 2017 році було складено 173 протоколи. Ну, це взагалі не багато, щоб ви зрозуміли, але не завжди жертви насилля пишуть заяви і немає інколи сенсу, скажімо так, складати будь-які матеріали, оскільки є обидві сторони, які не завжди є правими і вирішується конфлікт на місці. У 2018 році було складено протоколів близько 240, трошки більше. А от в 19-му на даний час уже складено 290, тобто ще більше складено. Але це ні в коєму разі не говорить про те, що погіршилася ситуація щодо домашнього насильства. Тим паче, що поліція зараз вже наділена деякими повноваженнями стосовно припинення таких правопорушень, звісно, і щодо можливості уникнення подальшого насилля, і жертва може звернутися до соціальних центрів для тимчасового проживання, тобто поїхати з місця вчинення постійного правопорушення. Жінки, чоловіки? У більшості випадків, з мого досвіду, це 99% – це жертви жінки. Специфіка? Ну, більше це на підґрунті побутових якихось гроші, в більшості випадків гроші, пияцтво, тим паче, що пияцтво дуже часто буває з обох сторін, але жертвою стає жінка. Випадки, коли чоловіки є жертвами? Є були такі випадки, знову це пов'язано з пияцтвом. Тільки зауважити, що пан Денис говорив про статистику міста Запоріжжя. Так. Пані Ірина говорила про статистику області в цілому, пан Денис про статистику міста. Я до пані Ірини зразу запитання таке, чому стаються випадки домашнього насилля? І трошки скажіть, коли чоловіки стають жертвами? Так, так от я хочу додати, що ці 2000 звернень там приблизно, так, на облік поставлено 1500 осіб, з них 153 особи – це жінки. Тобто ми бачимо, яка… Агресорки. Агресорки, жінки, так. І пан Денис говорив про можливості. Я хочу дуже підкреслити дуже важливий такий момент, бо сьогодні поліція наділена такою функцією припинити домашнє насильство, бо вони мають… І це не тільки, що заяву пишуть і не пишуть. Ми знаємо, що сьогодні є оцінка ризиків. Коли поліція приїжджає на цей виклик, вона має бланк оцінки ризиків, за яким вона відповідає, сама поліція оцінює ситуацію, відповідає на питання. Якщо ризик дуже великий, то вони виписують тимчасовий заборонний припис. Що цей припис має, що це мається на увазі? Це мається на увазі, що агресор, який вчиняє насильство, має залишити приміщення, незважаючи на те, що може він є власником, чи то він прописан, але він зобов'язаний це приміщення покинути. Тобто і таких сьогодні вже заборонних приписів ми маємо досвід. В області було застосовано 44. Тобто це нова норма, яка стала застосовуватися завдяки цим змінам в законі. Чому існує? Теж не згодна, що це побутові речі, бо ми кажемо, і ми коли чули про ці випадки і знаємо історії, то це бажання контролювати ситуацію і проявляти свою владу. І у першому випадку ми знаємо історію, що ці ревнощі, вони були на протязі відносин пари, так? Контроль – це тоді агресор застосовує фізичне насильство як спосіб контролю власного
влади над жінкою. Дякую, пані Ірина. Пані Анастасія, скажіть, будь ласка, от про ці заходи, які говорила щойно пані Ірина, чи достатньо їх, щоб убезпечити жертв, як ви гадаєте? Ой, ви знаєте, не всі жертви ж пойдуть. Туда. Понимаете, я полностью с вами согласна насчет того, что, к сожалению, женщина почему-то думает, что любовь должна выражаться в ревности и зависимости, да, а на самом деле она должна выражаться в ответственности, там, я не знаю, построение какого-то доверия к друг другу. Просто нужно, ну вот мы собираем сейчас социальный проект людей 7 сентября со Златой Некрасовой, и там будут тоже психологи, адвокаты, юристы, правоохранительные органы, и будет подниматься эта тема, вход в свободу. Я поясню нашим телеглядачам, що цей захід відбудеться 7 вересня у конференц-залі готелю «Інтурист». Початок, нагадаю, о 12 годині. Тобто, хто ще не зареєструвався, але має потребу, може прийти. Говорячи про домашнє насильство, ми просто не можемо не згадати випадок кричущий, який стався із дівчиною, яка загинула від опіків. Це Анастасія Ковальова, 97-го року народження. 2 липня вона отримала 90% опіків тулубу, кінцівок та голови. Близько 21 години вечора до Хортицького відділення поліції в Запорізькій області надійшло повідомлення про те, що чоловік облив і підпалив цю жінку. Давайте глянемо на екрані, згадаємо ту ситуацію. На місці події працювали дві наші бригади. Одна лікарська, одна кардіореанімаційна. Постраждало дві людини. Жінка 22 роки в тяжкому стані з опіками другої, третього ступеню близько 90%. У тяжкому стані була доставлена до 5-ї міської лікарні. І також постраждав чоловік 28 років, який в середній ступені тяжості з опіками другого ступеню близько 5% площі тіла також було госпіталізовано до 5-ї міської лікарні міста Запоріжжя. На місці події оперативники встановили, що чоловік 90-го року народження під час раптово виникло сварки, облив потерпілу займистою речовиною та підпалив її. Раніше несудимого чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі відкрито кримінальне провадження, яке кваліфіковане як замах на умисне вбивство. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Отака сумна історія. І, пані Анастасія, скажіть, будь ласка, ви як волонтерка, яка працює в 5-й лікарні з пацієнтами швидкої екстреної медичної допомоги в Запоріжжі, як часто вам доводиться надавати допомогу от пацієнтам, постраждалим від домашнього насильства? Знаєте, у нас, ну, от, да, от, от, извините, фонд, да, емоція, вообще не планировали этим заниматься. Как бы, когда случилась вот с Настюшей Ковалевой эта ситуация, ну, это просто, ну, она так за душу взяла, без слез не могу. И это первый человек, которому мы вот так вот бросились. Я на следующий день встретилась с сестрой, она уже на тот момент, уже ночью списалась с Кристиной, с мамой Настиной. А врача, который Фузайлов в Бостоне, ну, как бы, к сожалению, он дал отказ, очень сильно хотелось спасти, помочь. И тут сразу же, буквально прошло короткое время, сразу же вторая вот девочка, да, тоже так жестоко с ней обратился ее вот сожитель. То есть это вот два случая. Ну, как бы планируем вообще помогать вот в этом. Обеспечивать. Конечно, очень хочется изменить эту ситуацию. Пані Іриночка, а ви нам порадьте, будь ласка, чи можна запобігти, чи як запобігти таким ситуаціям? Запобігти дуже складно, бо це, коли ми кажемо про ситуацію домашнього насильства, то це означає, що учасники попадають у такий цикл домашнього насильства, який триває певний час. І це може бути місяці, роки, але ми бачимо таку тенденцію, що спочатку виникають якісь протиріччя, потім виникає якийсь інцидент, потім примирення наступає, медовий місяць, це ви що називаєте,
вибачають, тому що вибачається кривдник, тому що він обіцяє не, ну, бути хорошим, так, і змінити свою поведінку. І потім затишок настає певний час і знову виходить на новий цикл. Тому запобігти дуже сложно, якщо не розуміє постраждала особа. До речі, я би дуже хотіла, щоб ми уникали слова «жертва», тому що саме коли жертва сприймає себе як жертву, то їй дуже тяжко з цієї ролі вийти. Тому постраждала особа, і вони не розуміють дуже часто, що страждають від домашнього насильства. Інші питання, наприклад, нещодавно звернулася до мене мати, жінка, стара жінка, яка страждає від домашнього насильства з боку сина дорослого, який ветеран АТО, але він дуже поводиться погано з матір'ю. І вона відмовилася, хоча я з нею розмовляла і казала, що це дуже потребує зміни поведінки і треба писати заяву, бо не припине він вчиняти. Він бачить в цьому вже якийсь сенс в своїх діях. Тому припинити дуже складно. І сьогодні існує програма для кривдників. Я хочу сказати, що ми працюємо з кривдниками. І, наприклад, до мене нещодавно звернувся такий кривдник, який вчинив домашнє насильство. Він за власним бажанням звернувся, він отримує психологічну допомогу. Є така у нас державна програма, типова програма по роботі з кривдниками. І жінок теж треба підтримувати і створювати такі групи підтримки. І в нашій організації, наприклад, є така можливість надавати такі послуги, бо їм дуже важко з цього кола насильства його розірвати. І навіть тоді, коли вона хоче, але її є залежність в відносинах, економічні якісь стосунки, діти – тримають, і їй дуже важко це зробити, і тому вона залишається на довгі роки в цих відносинах. Дякую за таке ґрунтовне роз'яснення питання. От я хочу ще сказати нашим телеглядачам, що у поліції зараз формується спецпідрозділ «Поліна», який покликаний саме опікуватися цією проблематикою і свого роду убезпечувати людей від таких ситуацій. І давайте послухаємо речницю Запорізької патрульної поліції Катерину Шевченко. Пояснення про «Поліну». На стадії запуску спеціальний підрозділ «Поліна», який буде саме ось реагувати на домашнє насилля, да? То будуть окремі екіпажі, окремий такий, скажімо, підрозділ, да? Ось, і в них там є спеціальний, скажімо так, алгоритм дій, як треба діяти, да? Там зараз були зміни в законодавстві, ну, вони вже вступили там, здається, з січня цього року. Вже на завершення нашої програми до вас таке коротеньке питання. От ми говорили сьогодні про проблему, і ми говорили про те, що існують певні заходи, які можуть допомогти, врятувати, десь убезпечити. От на вашу фахову думку, чи вони будуть достатні, такі заходи? Ну, по-перше, хочу сказати, що якщо не реагують хтось, я прошу звертатися особисто до мене, і я як регіональний спеціаліст, я буду допомагати в вирішенні питань, що стосується там влади, поліції або якихось таких питань, системних питань, і, бо в нас є робоча група, ми можемо дуже швидко на це відреагувати. Друге, я хочу сказати, що, на жаль, ця проблема буде існувати завжди, бо ми вивчали досвід в багатьох країнах, в тому числі і в Америці, і ми знаємо, що там теж є така проблема. Вона існує до того моменту, коли в нас буде існувати оце гендерна нерівність, коли будуть підстави для того, щоб це насильство відбувалося. Тому треба працювати не тільки над проблемою домашнього насильства, а над проблемою гендерної рівності
в країні. До речі, перепрошую, перш ніж надати слово пані Анастасії, хочу повідомити тим, хто кому вкрай це потрібно, координати кризових служб у Запорізькій області. Покажіть, будь ласка, на екрані кризові центри Запорізької області. У Запоріжжі це затишна домівка на вулиці Таганській, 8, і кризовий центр «Гармонія» на вулиці Рекордна, 9А. У Мелітополі притулок «Фіалка» на вулиці Біляєва, 18. У Бердянську і Бердянському районі адреса притулку не розголошується, але діє мобільна група і можна зателефонувати за мобільним телефоном 099-366-64-52. Там теж на Біляєва на денний центр розташован, а сам притулок теж ми адреса невідома. Ну, що... ми повідомляємо тільки те, що можна повідомити. Так. І пані Анастасія, на завершення вам кілька слів про те, чи достатніх цих заходів для убезпечення. Я дуже сподіваюся, кстати, дуже рада знайомству з вами лично. І я дуже сподіваюся, що ми в групі створимо таку велику команду і допоможемо. Я хочу на останнє. Міністерство соціальної політики вважає, що у кожній територіальній одиниці має бути створений спеціалізований заклад допомоги постраждалим особам. І це політичне питання, яке, я думаю, буде вирішуватися, доки воно не вирішиться. Тобто у кожній адміністрації адміністративній територіальній єдиниці. Будемо сподіватися, а програма «Тема дня» буде відслідковувати і повідомляти наших телеглядачів. Я дякую вам за участь, глядачам дякую за увагу і до наступних зустрічей.